Великдень у Львові цього року відбувався зовсім по-іншому. Ми розповідали нашим глядачам у четвер про таку акцію, як Великдень як вдома, для внутрішньопереміщених осіб, які могли зареєструватися для того, аби їх прийняли львів'яни на великодній сніданок. Багатьох вдалося так розмістити і для того, щоб вони могли ознайомитися із нашими традиціями, відсвяткувати Великдень у трохи спокійніших умовах і якось святковіше відчути цей день. Ну, власне, що за декілька днів до цього до Львова прибувало достатньо багато евакуаційних потягів, де приїжджали, власне, жінки з дітьми, які, власне, з таких гарячих точок. Хоча сьогодні вся Україна гаряча точка, але ми розуміємо, що є Маріуполь, є Слов'янськ, є Краматорськ. І приїжджало так само багато поранених евакуаційними потягами. І тому воно, насправді, так якось все одне до другого так наклалося, що насправді для багатьох людей, ті, хто сюди приїхали, тобто це стало таким певним, ну, не знаю, таким певним і місцем, і часом такого, мабуть, певного спокою, хоча я не знаю, чи можна в сьогоднішньому випадку говорити це про спокій, коли в державі триває війна повномасштабна, але знову ж таки це важливе розуміння, знову ж таки побачити і звичаї. І трішки з того пекла сюди повернутися, де все-таки відчути трішки власне Великодня, тому що він несе свою атмосферу. Ну і звичайно, що були так само і молитва на місці наших поховання наших героїв новітніх. Це і на Личаківському кладовищі. Ви знаєте, що зараз є вже нове поле почесних поховань. Тому таке насправді це цьогоріч Великдень дуже особливий, так само, як і Найближчі дні для нас будуть. Тобто ми звикли, що на початку травня в нас є День міста. Цьогоріч Дня міста як такого святкування не буде. Тобто буде фактично лише молитва, але вона буде молитва на День Святого Юрія, нашого покровителя. У нас, до речі, були вже випадки, коли День міста переносили на вересень. Не розглядають у міській адміністрації такий варіант? Ну, ми так само пригадуємо, коли був активна стадія ковіду, приймали таке рішення. Сьогодні ми можемо говорити про те, що ну, не зовсім коректно переносити на якийсь термін. Тобто сьогодні головне завдання, головні зусилля мають бути спрямовані на перемогу. І вже, власне, коли ми переможемо, я думаю, тоді ми будемо і про День міста, і про багато інших речей говорити. Щодо теми ще внутрішньопереміщених осіб, сьогодні була інформація про те, що на залізничному вокзалі запрацювала мобільна кухня, ту, яку нам допомагають організовувати іноземні партнери. Вона має якийсь визначений час роботи. Як ви координуєте роботу, щоб там харчувалися люди, які справді цього потребують? Ну, власне, що у Львові декілька працює фондів, які допомагають з харчуванням. Це і World Central Kitchen, тобто які допомагають власне харчувати, зокрема, як і в фактично в містечку, яке є в Стрийському парку, та які допомагають так само харчувати в школах. Також є власне за допомогою турецького фонду, де є спеціалізований власне автобус, який змінює локацію. Та тому, в принципі, локація вибирається в залежності від того, де є та чи інша потреба. Тобто, ви знаєте, що були дні, коли на вокзалі було 60 тисяч. Зараз специфіка власне цього часу, що прибувають власне евакуаційні потяги, які привозять, які є переоблаштовані під хворих, тому не під хворих, перепрошую, під поранених. Власне, що я звернув увагу цивільних поранених, бо ми щойно мали розмову з одним з представниками посольства Швеції, які повертаються до Києва, і фонду. І, власне, коли ми говорили про, вони запитувалися, скільки зараз приїжджаються до Львова, власне, українців зі Сходу, то ми говорили, власне, що специфіка така, що в цій війні те, що робить Росія, що є набагато, це, ну, насправді, про це треба говорити, що дуже багато поранених, власне, є серед цивільних. Тобто, навіть ця цифра, я не є військовим експертом, але вона, я думаю, що достатньо є великою, навіть в порівнянні з кількістю військових поранених. Тобто, те, що ми бачимо, ну, те, що ми бачимо в дитячій лікарні, те, що ми бачимо в лікарні швидкої допомоги, в 8-й лікарні, просто в якому стані прибувають поранені, справді це є дуже важкий стан. Скільки переселенців вже зареєструвалося у Львові? Ну, станом на сьогодні у Львові продовжує залишатися близько 200 тисяч.
Тобто, знову ж таки, поза 100 тисяч офіційно є зареєстрованими, тому що сьогодні ми подаємо документацію, власне, на компенсацію комунальних послуг в локаціях, які приймають. Так? І ми бачимо, там, власне, останніх 3 тижні це був такий певний пік по реєстрації для того, щоб можна було отримувати як допомоги від держави, так само допомогу, знаєте, що фонд ООН так само здійснює виплату 2200. Містечко в Острийському парку для переселенців вже запрацювало по повній, заселене? Так, з минулого тижня, з вівторка, якщо не помиляюсь, з понеділка, воно запрацювало. Тобто ми щодня, звичайно, що вирішуємо якісь нові питання, які виникають, там, від дуже там, побутових, там, сьогодні вирішили питання, там, наприклад, пральних машин, та, тому що виникають нові і нові запити, і, які ми вирішуємо. Є комендант, тобто ним опікуються наші соціальні служби. Фактично реєстрація там відбувалася з неділі до понеділка. Та, в понеділок більша частина заїхала, так само в вівторок, ну, фактично 2 дні. Як обирали, хто туди заїжджає? Власне, що було зголошення, та, тобто в тих, хто є в потребі, поруч є 2 корпуси політехніки, частина людей, які там живуть, так само. Це в спортивному комплексі, так само там, де є приміщення басейну. Частина людей переїхала звідти. Багато людей просто приходили, цікавилися. І переважно це є жінки з дітьми. Тобто, яка цифра? Скільки їх? Загалом має змогу приймати 350. Тобто один контейнер приймає, власне, 4 людей. Зараз у вас є можливість відповісти на питання, які останні 3 тижні найбільше писали про це модульне містечко в соцмережах. Чому це не гетто? Сьогодні в місті ми маємо фактично 200 тисяч людей. Тобто є ті люди, які мають змогу платити за готель, за оренду квартири. Є багато людей, які втратили все. І, власне, що вони протягом певного часу перебували в школах, та? Тобто, в наших там спортивних залах, десь в кампусах. І ті умови, які там є, вони насправді є, вони мають певний такий, якщо можна сказати, інтимний простір, та? Тобто приватний простір. Тобто особливо для, якщо говорити для сімей, тобто це насправді добрий варіант. Так само розглядали варіант студентів. Тому що поруч знаходиться католицький університет, і ми зробили максимум для того, щоб інтегрувати в простір. І, власне, що те, що це локація, яка визначена, ну це точно не є десь так, де там це формується за принципом, так як ви кажете. Там є громадський простір, дуже багато долучалися і садівників, і інших для того, щоб його оживити. І можна сказати, що вже люди, які там мешкають, вони так само вже інтегруються в життя міста. Коли і де буде наступне? Власне, найближчі 2 тижні планується запуск ще 2 містечок. Зараз, власне, фіналізовується це одне в Франківському районі, одне в Сихівському районі. І чи будете ви разом з військовою адміністрацією відновлювати там гуртожитки, говорити з забудовниками для того, щоб перекуповувати квартири? Чи це тільки військова адміністрація буде? Власне, що військова адміністрація справді координує роботу по державній програмі. Та ми є в повній співпраці. Це перша стадія, про яку ми говоримо, про містечка для тих людей, які вже є в потребі. Також ми працюємо над забезпеченням для вагітних жінок, тому що в нас фактично більше 2000 вже є у Львові, які насправді не мають там локації для розміщення. Також ми розглядаємо можливість розміщення житла для компактного поселення тих виробництв, які сюди перелоковуються. Ми вже забезпечуємо, але ми бачимо, що цього ми з останніх 3 дні отримали декілька додаткових ще таких запитів. Власне, мова йде про саме виробництво, тобто де фактично збережені лише люди, і це найголовна цінність. Та ми спілкуємося з фондами, і теж от завтра, вчора, вірніше, був дуже продуктивний день, де декілька фондів нам підтвердили про поставку обладнання до Львова. Тобто це там швейні машинки, це є такі дуже-дуже технічні речі, але для людей вони дуже важливі. Мали змогу бачити і потенційне містечко на Науковій, і на Скрипника. Чи розглядаються ще варіанти Рясного і Кривчиць? Станом на сьогодні, власне, ці дві локації в Франківському і Сихівському районі, вони є зараз пріоритетні. Ви зачепили тему релокованих підприємств, верніше колективів, але цікавить питання підприємств. За той період, поки ми з вами не бачилися, це, здається, 2 тижні, чи є у нас підприємства, які погодилися вже розміститися у Львові, і що найважливіше, чи вони готові зареєструватися на території Львова? Дивіться, я скажу відверто про реєстрацію. Для нас і для міст, з якими ми спілкуємося щоденно, дуже чутливе питання. Ми відверто скажемо, що не ставимо такого питання про
перереєстрацію, тому що сьогодні для людей ну, податок на прибуток для міст, та, тобто на Сході, це дуже важливо, та, тобто отримання. Тому наше завдання – забезпечити можливість відновлення. Та, і я думаю, що ці питання ми після перемоги точно проговоримо з містами, знайдемо рішення для того, щоб ці виробництва потім могли туди повернутися. Так, ми, звичайно, розглядаємо, що якась частина, можливо, відділень, підрозділів тут залишиться, але для нас дуже важливо, щоб вони потім мали змогу повернутися. Сьогодні ми зустрічалися ще з кількома фондами, де говорили про там необхідність там термінового постачання обладнання для таких різних виробництв. І, власне, пояснили, що якщо такі виробництва переїдуть в Німеччину, Польщу, Швейцарію, то набагато складніше буде потім повертати їх в Україну, та, а нам настоїть завдання чітке відбудова міст. Та, тому зі Львова вони набагато легше повернуться. Та. Ми дуже відверто про це говоримо, і ну, я завжди про це акцентую. Сьогодні ми їздили дивитися індустріальний парк в Сигнівці. Ну, достатньо, я думаю, що це, мабуть, один з найбільш динамічних, ну, найбільш динамічний та, індустріальний парк, який сьогодні будується в Україні. Власне, що в час війни, дуже активних бойових дій, тобто підприємці вірять в те, що це буде потрібно. Я скажу, що сьогодні те, що ми побачили, дуже велика динаміка за останні 3 тижні. І навіть ще більше скажу, тобто компанія Хірш, яка поруч знаходиться від них 300 метрів, тобто ми з свого боку забезпечили підведення дороги над мережами, фактично за той час ми забезпечили, вони готові за 2-3 дні починати вже будівництво. Це цей індустріальний парк, про який писав Василь Хмельницький? Сьогодні він, чи це він окремо хоче ні, це окремо. Тобто в нас є в Сигнівці велика територія, близько 80 гектарів. Тобто там є декілька ділянок, які були викуплені на аукціоні. Ті, що були викуплені на аукціоні, власне, я про них говорю. Це є один, це є компанія Спару, інша – це компанія Хірш. Сьогодні так само пан Василь був у Львові, він оглядав можливість, власне, так само запуску від його компанії, так само індустріального парку, в цій індустріальній зоні. А яка доля парку, який мав розміщуватися за межею Рясного, між Рясне 2 і Рясною Руською? Так, компанія Dragon Capital, яка фактично на першій стадії розглядається 14 тисяч квадратних метрів, на друга стадії це 140 тисяч квадратних метрів. І я знаю, що вони зараз теж розглядають можливість відновлення. Ми ну, з ними фактично щодня є в контакті, так само з колегами з Мінрегіонбуду і з профільним заступником. Я, ну, насправді, ми випрацьовуємо спільну модель, тому що тут без, наприклад, підтримки держави в підведенні мереж, ми можемо ці мережі, які місто, там вода, там газ, каналізація, та, але, наприклад, є питання електрики, яке потрібно вирішувати спільно. Ну і дякую міністерству, що сьогодні ми маємо, насправді, таку спільну сильну позицію. Яка кількість підприємств, що релоковані загально? І скільки робочих місць вони створили для львів'ян, а не перевезли з собою? Дивіться, я так скажу, що по тих підприємствах, яких ми працювали останніх 3 тижні, так якщо брати, ну 2 тижні, 2,5 тижні, так, то ну, близько 50% працівників, які наймають, то це точно є львів'яни, тому що йде зголошення, так, тобто недостатньо працівників для того, щоб розпочинати. Ну, станом на сьогодні в нас є від попередньої, мабуть, зустрічі, я тоді озвучував 70, зараз в активній стадії є 100 різних підприємств. Хоча зверну увагу, що є така тенденція, наприклад, ну, я не буду називати компанію, але це велика аудиторська компанія, яка прийняла рішення. Вона спочатку базувалася у Львові і шукала нові локації, вона прийняла 700 працівників, вони прийняли рішення повернутися до Києва. І ми дуже вітаємо, насправді, це рішення. Це важливо. Одна з найбільших компаній там. Про Україні. Яку продукцію підприємств ще йдеться з тих, які переїхали? Дивіться, мова йде переважно, це легка промисловість, харчова промисловість. Угу. Ми, до речі, в найближчим часом, ну, з погодження компанії, будемо теж готові оприлюднити назву компанії. Мене просто можна про релоковане підприємство, тому що приблизно 2-3 місяці і мої запаси до Досокс закінчаться. Чи переїдуть вони до Львова? От, власне... Додосос – це Шкарпетки, хто не знає. Так, і, до речі, ті самі виробники для Семі Айкона і для інших. Та. Власне, що ми так само, по них вчора мали добрі новини. Я цю інформацію не озвучував, але посольство однієї з країн, до якого ми зверталися, підтвердило про
те, що вони нададуть певну кількість станків, там по профілях там є 7 різних видів, чи 7, чи 6, не пам'ятаю, для цієї компанії з рубіжного, та, де повністю було розкрадено їхні всі запаси, тканину, тобто зруйноване виробництво 23 березня. Ми з пані Ольгою, керівником і власником, на контакті вчора говорили, сьогодні ще не спілкувалися, ми кожного дня спілкуємося. Ми запропонували локацію, де вони можуть бути розміщені. Зараз вирішується технічне питання для того, щоб фізично це запустити, плюс ми запропонували можливості для розміщення працівників. Тому я думаю, що сподіваюся, що в швидкому часі це будуть завершені успішна історія, вони зможуть відновити. Можна не хвилюватися, шкарпетки будуть. У мене є кілька питань, які стосуються власне мешканців Львова, бо люди внутрішньо переміщені, це дуже важливо, але і для львів'ян дуже важливо, і ті питання, які їх турбують. Ямкові ремонти доріг. Що у нас із цим? Бо, часто кажучи, їздити деякими дорогами просто стає нестерпно, особливо, коли ще і така злива, як вчора, і нічого не видно, і ти потрапляєш колесами в такі ями, що боїшся, чи ти доїдеш додому, чи ні. Як є у нас складений якийсь графік, коли можуть сподіватися львів'яни на те, що дороги будуть в належному стані? Так, сьогодні визначено перелік робіт, які можуть здійснюватися, власне, фінансуватися швидше. Та не здійснюватися, а фінансуватися. Поточні ремонти, вони фінансуються з загального фонду, тобто по якому здійснюються проплати. Фактично ми десь очікуємо, що в найближчих 2 тижні мали би бути завершені ключові такі складні роботи, де потрібно буде втручання там однієї з 6 районних адміністрацій. Ми це маємо змогу оплачувати. Більша проблема є з капітальними роботами. Ми зараз теж шукаємо рішення, як власне по 2 ключових мережах знайти рішення про відновлення, про завершення вільніше робіт. Та тобто, ну в першу чергу, я думаю, розумієте, про які роботи мова йде, там, де після біля ключових медичних закладів, які є у Львові, тому що сьогодні це є критично. Ми сьогодні про це окремо проговорювали. Думаю, що ми в найближчих 3 дні знайдемо це рішення. Один із них – це лікарня швидкої допомоги, а інший? Найбільший медичний хаб, фактично об'єднання, яке є в Україні. Друге – це є там важлива складова між 2 районів, це мова йде про Шевченка. Ще одне питання з доріг. Світлофори у нас з 24 лютого на деяких ділянках вимкнули, скажімо, це є світлофор біля... На об'їзній дорозі біля Галіції є ще низка світлофорів. Не знаю, чи вони відповідають території Львова і ваші компетенції, але є і такі. Чи у нас регулюється вже питання, щоб запустити ці світлофори, бо скупчуються машини, інколи не можна виїхати з однієї ділянки на іншу, бо світлофор не працює, він працює в режимі мигання жовтого світла. Біля, власне, Галіції це є, не є територія фізично міської громади. Якщо говорити про львівське, то я довідуюся, зможемо детальніше відповісти. Біля епіцентру відповісти. Ще є. Я якоїсь особливої інформації, що там була вказівка, щоб переводити в режим, там мигаючого точно не біля було. Біля епіцентру Новгородоцький також працює в такому мигаючому режимі, і це створює певні незручності. Опалювальний сезон у нас завершився там повністю в житловому фонді, окрім з лікарнями. Окрім тих локацій, та, які подаються за зверненнями, тобто зрозуміло, що це школи, так само це медичні заклади. Будівництво на Кутісі чи Вистриці Гнатюка, будинок, там, ми так розуміємо, вибудовує ще 2 поверхи, люди сьогодні активно питали, це незаконне будівництво, що з цим робити, тому що війна закінчиться, а культурна спадщина залишиться, ну, якщо залишиться. Безперечно залишиться, тому бачите, скільки об'єктів цього тижня була велика, минулого тижня, перепрошую, велика конференція в Кракові, де наші колеги з історичного блоку зустрічалися з власне з тими фондами, які допомагали в тому, щоб закривати катедру, закривати власне об'єкти, бо домовилися з ними про наступні роботи. Якщо по власне охороні пам'яток, якщо говорити про дану локацію, я достатньо добре знаю цю локацію, оскільки в мене ще донедавна були певні відкриті судові справи, коли я очолював адміністративну комісію. По даному випадку я не очолюю зараз цієї комісії, тобто наші колеги з історичного середовища, я сьогодні з ними говорив, тобто вони готують юридичне обґрунтування, знаю, що юридичний
спосіб, ми, якщо там є порушення, ми будемо чітко по цьому працювати. В цій хвилині я не готовий сказати, власне, про відповідність чи невідповідність, тому що те питання, яким я раніше займався, мова йшла про внутрішню роботу в дворі, про поверховість, власне, що про рівень архітектури, перевірять мову, я думаю, що там надамо інформацію. Питання про бюджет. Мене цікавить, чи місто зазвичай Львів сплачувало реверсну дотацію у державний бюджет, чи сплачує воно зараз, якщо ні, то скільки це економія? 752 мільйони, якщо не помиляюся. На час, на воєнний час реверсна дотація є відмінена в цій хвилі. Тому станом на сьогодні реверсна дотація не сплачується, але, власне, це виключно з моменту впровадження воєнного стану. І про роботу Львівської міської ради. Наскільки я знаю, всім структурним підрозділам сказали закупити костюм індивідуального захисту, хімзахисту. Скільки це відповідає дійсності? Якщо так, то чому кожному підрозділу окремо? Бо дізнавався, черга на ці костюми вже понад місяць, і умовно там, не знаю, управління економіки купить, а соцзахист буде місяць чекати, чому не централізовано? Справді, ну, тобто в нас постійно відбувається або як навчання до різних потенційних загроз міста, та одна з них це готовність там, як надавати медичну допомогу, так само це відповідно для різних надзвичайних ситуацій, тому що ми всі бачили, що які були ураження у Львові за останні фактично півтора місяці, яких локацій. Тому фактично було прийнято рішення про додаткове забезпечення. Тобто ті люди, які відповідають, несуть пряму відповідальність, тобто вони самі забезпечені. Сьогодні ми спілкуємося з кількома фондами для того, щоб додатково навчати на випадки. Пам'ятаєте, як було на сході України, там випадки з аміаком. Ми теж проводили ряд навчань з критичними підприємствами, де є та чи інша потенційна загроза. Тому щодо механіки закупівлі, знаєш, там дискутувалися, але тут мова йде про одночасне забезпечення, мова, можливо, йде там про специфікацію, для кого потрібно. Ну, немає якоїсь особливої там, чи для одного, чи для іншого. Для всіх людей, для всіх працівників, які можуть бути задіяні в цьому, це є критично. Час, на жаль, стікає. Маю два крайніх запитання щодо перейменування вулиць, і ми обіцяли щодо демонтажу різних радянських. Вилетіло мені слово, яке сказали на артефакті радянських залишків. Чи планує Львів ще щось демонтовувати саме на території громади? І щодо перейменування вулиць, бачили, вже є визначений список цих вулиць. Там, здається, більше 35 вулиць. Давайте спочатку про демонтаж, бо про вулиці це трошки довше. На пагорбі Слави фактично роботи головні було завершено. Там демонтовано зірки, і плюс демонтовано цей плиту, та, яка була на самому пагорбі. Тут якби ці роботи завершено. По вулицях в нас є завтра засідання. Будемо розглядати попередній перелік з 35 вулиць. Можливо, до засідання там буде ще додатково. Я так думаю, що, мабуть, ще на 3 вулиці збільшиться, бо я бачив, сьогодні були подані пропозиції. Завдання робочої групи. Чому це не комісія, а робоча група? Тому що в нас є правило, що одна вулиця перейменовується в рік. Ми сьогодні розглядаємо набагато більше перелік вулиць. Це понад, власне, 30. Ми аналізуємо історичну довідку і будемо приймати рішення на першій стадії, які вулиці точно мають бути, ну, якби без дискусій, для запропоновані депутатам на перейменування. Друга стадія – це буде найменування, яке має, якщо не помиляюсь, там вже близько 100 різних пропозицій, на кого найменовувати. Справді, багато героїв і новітніх героїв України. Тому ми поділили це на блоки. Завтра будемо заслуховувати там по кожній вулиці. Треба зрозуміти, тому що, до прикладу, я вже казав, там вулиця Самарська є, та в когось вона асоціюється з одним. Насправді насправді було названо в честь річки. Та? І тому тут теж треба дуже добре дослідити. Було багато запитань, чому вулиця Окружна. Була така пропозиція, тобто ми маємо її юридично розглянути. Ми не можемо там сказати, ні, от це не відноситься. Тобто є робоча група, вона розглядає. Тобто з цього списку вулиці як можуть додатися, так можуть і віднятися. Так, звичайно. Як ви будете обирати з пропозицій? Бо у нас були вже представники, скажімо, юридичного середовища, які мають вже цілу низку пропозицій. Є середовище культурне і є вже низка представників з діаспори. Ця група має напрацювати, визначити кожну пропозицію і на підставі цього ухвалювати рішення. Власне, що тому ми прийняли рішення працювати ширше в межах робочої групи, тому що це мова йде не про одну вулицю, про набагато більше пропозицій. Тому спочатку ми визначили, що перейменовуємо, далі ми визначаємо, будемо обговорювати і так само публічно проговорювати, тобто на кого найменовувати, тому що це є, ну, насправді, фактично ми там з останніх 10-20 років не мали такого, ну, масового перегляду
топоніміки і деколонізації. Коротке, але тема дискусійна, площа Коліївщини, радянський наратив. Чи можливо зараз і такі площі, і вулиці, які нав'язувались, хоча вони нібито мають українську назву, теж перейменувати? Власне, що в цьому переліку цієї площі не було, вона раніше ще розглядалася, знаю, що довкола цього було дуже багато різних дискусій. Ну, я думаю, якщо така пропозиція буде, то звичайно, що будемо розглядати. Хто має внести пропозицію? Тобто будь-яка я зараз кажу площа Коліївщини, чи треба офіційно написати? В нас так само надходить багато усних звернень, ми їх додаємо, тобто додамо зараз все. Датам. Коли за вашими оцінками буде перша така перейменована вулиця в рамках цієї кампанії? Завтра в нас засідання, ми плануємо працювати 2 години, тобто ми не знаємо, наскільки часу там потрібно буде дискусія по кожній вулиці, тобто це готують історики, ми маємо добре обговорити, наприклад, там вулиця Абхазька, треба зрозуміти, хто, де, коли, чому не іменував, там Брюлова, Чайковського, Льва Толстого, тобто дуже, ну, потрібно все врахувати, тобто робоча група приймає рішення, все, тобто фіксується, це беззаперечно те, що підлягає перейменуванню. Це місяць-два? Я тижні. Не хочу зараз сказати, тому що, ну, приймає рішення робоча група, мені буде некоректно зараз замість, бо я одним з членів робочої групи, керівником є, але, ну, мені некоректно замість них вирішувати. Ваша пропозиція першої вулиці, яка би мала бути перейменована? Дивіться, ми йдемо по алфавіту. Ага, тобто по ми йдемо по алфавіту ви... від там перша вулиця, чи ми запам'ятали Абхазька, тому що вона перша є в переліку. Та. Андрій Москаленко, заступник міського голови Львова. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися. Будемо мати ще, я думаю, не одну можливість зустрітися, обговорити актуальні питання. Слава Україні!